Через подорожчання електроенергії у Бориславі воду подають лише 3 години на добу. Електроенергія для водоканалів була і так дорогою, а з 1 січня ще подорожчали. Відтак Борислав та Східниця перейшли на подачу холодної води споживачам лише 3 години на добу – з 18 до 21 години. Чи чекати дрогобичанам на такі ж неприємні нововведення? Запитуємо у керівника Дрогобицького водоканалу Романа Шагали. Направду, запровадження закону України про ринок електроенергії з 1 січня цього року сприяв в цілому по державі підвищенню вартості кіловат-години у середньому. Сьогодні обмеження водопостачання у своєму графіку, воно, в принципі, не є позитивним для такого підприємства, як наше, тому що всі затрати, які будуть пов'язані пізніше з відновленням його, вони обходяться набагато дорожче за нашими підрахунками. Тому я не бачу в змісті економії, якби зменшення графіку подачі води. Поза тим, керівник водоканалу розповів про величезні суми, які боргують користувачі підприємства. Серед боржників і ціле місто Трускавець, адже саме Дрогобич подає місту воду. Сьогодні населення боргує на перше число цього року 9,8 мільйона гривень. Такий споживач, як Трускавець, водоканал 12,2. Це для нас величезна сума грошей, яку ми, в принципі, не маємо для того, щоб здійснювати свою виробничу поточну діяльність. Тож поки дрогобичанам не варто турбуватися, цілодобове водопостачання у місті залишається.